Параграф 19. Всесвіт та його складові. Під Всесвітом розуміють нескінченну кількість небесних тіл та їх систем, що рухаються і розвиваються у безмежному просторі. Тобто, це весь світ, що нас оточує. Зоряні системи галактики. Небесні тіла у Всесвіті під дією сил притягання об'єднуються в системи. Прикладом такої системи є сонячна система. Вона входить до складу ще більшої системи галактики, яка налічує понад 100 мільярдів зір і має назву молочний шлях. Для зручності астрономи домовилися, що маючи на увазі нашу галактику, слово галактика писатимуть з великої літери, а всі інші з малої. Галактика величезна зоряна система, яка обертається. Наша галактика під час своєї подорожі у Всесвіті зустрілася з двома маленькими галактиками та притягнула їх до себе. Вони мають назву Магеланові хмари. Влітку їх можна побачити неозброєним оком лише у південній півкулі Землі. Вперше їх спостерігала експедиція Фернана Магелана під час Кругосвітної подорожі. Ось чому вони мають таку назву. Вчені прогнозують, що через мільярд років ці галактики остаточно притягнуться, розчиняться в межах нашої галактики. У північній півкулі ми можемо побачити галактику туманність Андромеди. Вона більша за нашу і знаходиться на відстані 2 мільйонів світлових років від нас. Світловий рік це шлях, який долає світло за один рік. З краю галактик менше зір. Як у їх середині. Зорі також надзвичайно різноманітні, іноді вони утворюють систему подвійних зір, кожна з яких обертається навколо іншої. Існує багато галактик, різноманітних форм і розмірів. Третина всіх відомих галактик має форму спіралі з яскравою центральною частиною. Друга третина галактик має форму еліпса. Інші відомі галактики не мають певної і конкретної форми. А подібні до хмар і зір. Галактики в просторі створюють складні системи. Маленькі галактики часто бувають супутниками більших, великі галактики часто зустрічаються парами або групами. Дослідження всесвіту. Коли людина почала розмірковувати про Всесвіт, у неї одразу виникли питання про його будову і походження. За допомогою сучасних приладів для вивчення Всесвіту вдалося побачити і сфотографувати велику кількість галактик. Проводячи спостереження за галактиками, вчені з'ясували, що відстань до них настільки велика, що світло навіть від найближчих із них приходить до нас за сотні або тисячі років. Усі небесні тіла у Всесвіті перебувають у стані безперервного руху і змін. Небесні тіла так само, як і фізичні тіла на Землі виникають, з'являються і зникають у результаті природного розвитку. Із розвитком космічної техніки стало можливим вивчення небесних тіл поза земною атмосферою за допомогою супутників, орбітальних і міжпланетних станцій. Особливість таких досліджень у тому, що прилади для дослідження Всесвіту винесено за межі земної атмосфери. Атмосфера не чинить перешкод, і це полегшує ведення спостережень і підвищує чіткість зображень. Як бачите, всесвіт різноманітний і цікавий, з величезною кількістю загадок. Той із вас, хто обере професію астронома, буде їх розгадувати, робити відкриття, пізнавати красу, велич і могутність всесвіту. Гіпотеза виникнення всесвіту. Звідки взявся всесвіт? Це питання турбує людину з початку її існування і турбуватиме завжди. Учені припускають, що все існуюче виникло в результаті Великого вибуху близько 15 мільярдів років тому. Під час вибуху спочатку утворилися частинки світла, а потім усі інші частинки. Із цих первинних частинок сформувалися зорі, планети, галактики. Після Великого вибуху Всесвіт постійно розширюється.